Я стояв на носу середньовічного корабля посеред Балтійського моря. Навколо вода, вітер, бризки. Я тримаю палку з екшн-камерою, і лише пізніше я зрозумів, що знімав не той фільм. Кампер Кохе – це репліка середньовічного торговельного судна. Цю репліку побудували на основі археологічних розкопок, які були зроблені в Нідерландах. І зазвичай це судно ходить вздовж берегів Нідерландів. Але в травні 25-го року воно вийшло у відкрите Балтійське море. Маршрут був доволі амбітний. За місяць пройти від Кампена до Візбю на острові Готланд. Треба було встигнути дійти до початку фестивалю Ганзи. Це такий союз середньовічних торгових міст. Два регіональні нідерландські канали захотіли зняти документальний фільм про підготовку до подорожі і саму подорож на цьому кораблі. І мені запропонували стати оператором, який буде знімати документальний фільм на самому судні протягом цього місяця. Мені запропонували, і я погодився. Але я став не тільки оператором, я ще став і членом команди, одним з 12. Тому, по суті, я почав знімати ще за 2 місяці до подорожі, під час тренувань. А вже під час самого походу, крім того, що я знімав, я піднімав і спускав вітрило разом зі всіма, чистив палубу, мив посуд, стояв вахту. А ввечері, коли всі сідали грати в карти або вже лягали спати, починалась друга частина моєї роботи. Мені треба було перегнати матеріал з 3 камер, зараз я розповім про те, що це за камери були, на iPad. І потім відібрати матеріал, який варто було відправляти назад на материк до Нідерландів, і там вже його приймали і монтували. Тобто мені треба було зняти, заархівувати, відібрати, зробити базову кольорокорекцію і потім ще й відправити весь цей матеріал. І треба це було робити кожного дня. Чому саме iPad, а не ноутбук? Все дуже просто. Це середньовічне судно, і воно дерев'яне. І коли йшов дощ, вода протікала крізь верхню палубу і потрапляла на нижню палубу, де ми спали. Тому ми спали під такими пластиковими навісами, які затримували воду, щоб вона не потрапляла на нас, коли ми спимо. Я знав, що так буде, мене про це попереджали, тому що були попередні походи на цьому кораблі. І я відмовився брати свій ноутбук, тому що боявся, що він зламається. І мені надали iPad Pro M1 13-дюймовий. Тобто доволі велика така штука, на якій зручно було відбирати матеріал і робити базову кольорокорекцію. iPad з безкоштовним DaVinci Resolve цілком добре справлявся з матеріалом з моєї камери. Це 4К 10 біт 422, що мене трохи здивувало, адже на десктопній версії безкоштовний DaVinci так не вміє. Відправляти матеріал треба було в той же вечір, коли я його знімав, і для цього треба було отримати зв'язок. В морі зв'язку не було, ми робили денні переходи, а ввечері зупинялися, стояли в гавані. Поки ми стояли в гавані, зв'язок зазвичай був. У мене був мобільний телефон з оператором, який давав доволі багато гігабайтів, яких вистачало для того, щоб відправляти матеріал. І от поки ми стояли в гавані, треба було все це зробити, встигнути відібрати, зробити кольорокорекцію і відправити матеріал в той же день. Тому що, якщо я це не робив, то коли ми виходили з гавані наступного дня, наступного ранку, знову ж таки ми виходили в море, і тоді я вже не міг відправляти матеріал. Ну і треба було знімати в цей момент. І зв'язок в гавані міг бути поганий, або матеріалу було багато, тому треба було довго чекати, поки він відправиться. І це могло відбуватися аж до 1-2 ночі, а вставати треба було десь о 7-8. Тож доволі часто я не висипався. В цій подорожі зі мною було 3 камери, і кожна з них відігравала свою важливу роль. Основна була ось ця, на яку я зараз записую, це Panasonic S5, і я навколо неї побудував ріг з додатковою вілок-батареєю, з монітором зовнішнім. Я розповідав в одному з відео про те, як виглядає мій ріг, посилання буде в описі до цього відео. І це була основна камера, на яку я знімав більшість матеріалу. Я вибив собі на верхній палубі таку окрему шафку, куди я її ставив, прямо з оцим рігом, і діставав звідти, коли була потреба. А вночі, для того, щоб її не вкрали, заносив на нижню палубу.
Друга камера – це iPhone 15 Pro. Я не очікував, що я буду використовувати його настільки часто. В якийсь момент я відчув, що мені навіть ліньки бігти за основною камерою, якщо можна дістати з кишені iPhone і швидко щось зняти. Особливо, коли щось відбувається, і ти не можеш побігти кудись, дістати його, або треба робити якусь задачу, і при цьому цю задачу ще знімати, як роблять її інші. Плюс він був достатньо компактний для того, щоб можна було, наприклад, під час шторму піднятися наверх, там був оглядовий такий майданчик, і звідти знімати, бо звідти іноді було незручно знімати з великим рігом, коли корабель сильно шатався. Крім того, я брав його з собою на берег, коли ми йшли купувати щось в магазині. Я не брав з собою великий ріг. Також виявилось, що якості доволі достатньо для телеканалів, для того, щоб вони робили короткі випуски про нас, а також для того, щоб постити в соцмережах. Ще одна цікава функція, яка, мені здається, була дуже корисною, це можливість провести онлайн-трансляцію. І ми це робили кілька разів на кораблі. І третю камеру, DJI Action 5 Pro, я використовував для зйомки неможливих кадрів. До цього я ніколи не використовував екшн-камери, але ще до подорожі знав, що я хочу знімати деякі моменти, які на інші камери зняти неможливо. Ще одним великим плюсом цієї камери була функція Horizon Balancing, яка дала можливість показати, наскільки розхитувалось судно під час сильного вітру. Тому навіть під час сильного гойдання я міг стояти по центру палуби і знімати зі стабільним горизонтом, наскільки сильно відхиляється судно вправо і вліво. Я опускав її на довгі палиці до самої води, і це давало відчуття швидкості і сили моря. А іноді піднімав над головою і робив такий прохід над бортом, і це виглядало майже як дрон. Сам дрон я вирішив не брати. По-перше, тому що в морі його було дуже складно використовувати, тому що вітром могло унести кудись і приземлитися на корабель, що йде під парусом, іде багато-багато різних канатів, було б дуже складно. По-друге, в багатьох гаванях, де ми зупинялися, була безполітна зона. Я не знаю чому, можливо, із-за зв'язку або ще з чимось пов'язано. І втретє, я за кілька місяців до цього втопив чужий дрон, точніше, він приземлився на острові посеред фьорду в Норвегії. Я про це розповім якось окремим відео, але історія теж доволі печальна. Саме по собі судно – це окремий дуже потужний персонаж. І море також окремий персонаж. У судна навіть є неофіційна назва, це її ім'я. Звакте Даме, це Чорна леді. Коли я почав знімати фільм, я думав, що це саме про судно. Але поступово я зрозумів, що головним персонажем є не судно, а люди, які на ньому живуть. І більшість документальних фільмів – це саме про людей. Наприклад, капітан, який на нижній палубі показує, як буде проходити маршрут. Або коли він навчає людей, як зрозуміти ці відмітки на карті. Або кок, який готує під час шторму, і йому було не дуже добре в перші дні, коли дуже хитало, а він повинен був знаходитись на нижній палубі. Люди, які святкують день народження під час плавання, або механік, який ремонтує наш двигун, тому що він не працює. І я дуже багато знімав вітрила, дуже багато знімав щоглу, палубу, верхню палубу, де ми перебували в день. І це те, що може побачити людина, яка просто піднялася на борт десь у гавані, і от вона бачить, що відбувається. Але життя, справжнє життя, часто відбувалося саме знизу, на нижній палубі. В перший тиждень і на початку другого я дуже боявся щось пропустити. Це було щось нове, ми тільки вийшли в плавання, і я намагався зняти все підряд, і бажано одразу на 3 камери. І коли я повинен був щось робити на кораблі, тому що я був ще й членом команди, і ми піднімали разом вітрило, то я думав, от зараз відбувається оце все, люди працюють, а я це не знімаю. Або навпаки, якщо всі працювали, а я брав камеру і знімав цей процес, то мені якось відчувалося, що люди дивляться на мене косо, на такого неробу, що не працює з іншими.
І лише наприкінці другого тижня це змінилось. Щоденні роботи стали звичними, знайомими. Ми опускали вітрило, прибирали палубу, стояли вахту. І це вже була не перешкода, а просто частина дня. Я назнімав на той момент вже достатньо матеріалу цих рутинних вправ і вже не боявся пропустити щось, що я знав, у мене вже десь є. Плюс я познайомився з усіма в команді, і я відчував, що ми вже команда, тобто я член цієї команди, і вже вони самі, коли не потрібна була моя допомога, вони казали: ми зараз будемо робити ось це, давай бери камеру, будеш знімати. І тільки під кінець другого тижня, коли я зміг заспокоїтись і зміг сприймати все, що відбувається не тільки очима оператора, але й людини, яка тут живе, я почав помічати цікаві деталі, які раніше проходили повз мене. Я піднявся на борт судна для того, щоб знімати його і море навкруги, але вони виявилися лише декорацією. Справжній фільм з'явився тільки тоді, коли я перестав бути стороннім спостерігачем. Коли рутина на кораблі стала звичною, мій погляд змінився, адже неможливо по-справжньому глибоко зняти те, частиною чого ти не став. Коли ти не стоїш осторонь, а стаєш частиною того, що знімаєш, ти починаєш бачити інакше. Верхня палуба – це те, що бачать всі. Доступ до нижньої палуби часто отримати дуже складно. Але якщо ви вже туди потрапили, то у вас точно є фільм. І це стосується будь-якої документальної роботи.